треба буде вміщати два, от, це один котел, ще такий самий буде котел поставлений, два запалених котла, працюють на щепі, на трісці. Бачимо той склад, де ми були тільки що, вітіля подачі транспортерам у котли бункера. Ну і відповідно 20 мота для нової газу і трубу на вулиці ви бачили. Потужність даних котлів 3,5 мегаватта загальна. Тобто буде забезпечувати десь 50% споживання тепла по даній котельні. І хто виїв? Я заступник міського голови і керівник проєкту. Фамілія Мирович? Швайка Сергій Олексійович.